Всім привіт! Друзі, закінчуємо останню качку меду. І я згадав, що якось я не знімав відео про те, що про наші тести Славеном в цьому році. Корпус на 230 і зверху магазини на 145 рамку. Тестували ми не на всій пасіці, в основному це Біхаус нам допомагали. Ми дякуємо їм, фірмі Біхаус. І ось такі рамочки ми використовували. Це фірма Бізфлай. Дуже якісні рамочки. От це буде як реклама їм. Слайк покаже поближче. Ось рамочки. Дуже класні, суперові, якість супер. Але відео не про рамочки, а про наші тести. Ну, друзі, що я вам скажу. Один корпус рута і магазини зверху. В принципі, дуже класно, мені сподобалось. Легко. Розпечатка доволі теж легка. Все, в принципі, супер. Тому в майбутньому плануємо рамочки всі залиті. Від бруска до бруска. Все як і потрібно. В майбутньому, я думаю, що ми за рік-два перейдемо повністю на систему 230 корпус, один гніздовий. Чому один гніздовий? Бо багато хто скаже, що замало. В нашому випадку, друзі, у нас пасіка стаціонар і виходить, що ми постійно беремо бджолу то на нуклеуси, то на виховательки, то стартери, ну і так далі. Тому багато бджоли йде, плюс ми займаємося збором пилку, тому сім'ї по великому рахунку трошки ослабляються. Тому для наших потреб гнізда на одного гнізда під гніздо одного корпуса на 230 рамку нам повністю вистачає. Тому якось так. В принципі, все сподобалось. Роздільна решітка практично навіть не потрібна. Як бачите, рамочки матки не заходили в магазини, їм вистачало місця і це поганенько допечатано. Їм вистачало місця і в корпусі. Так, що ще хочеться додати? Що ми додали? Слава, що ми додали? Система працює. Ти походи трошки біля вулика, а то ти там з одного ракурса трошки познімай рамки. Сила сім'ї, друзі, заглянь сюди. В принципі, бджоли вистачає. Я думаю, що якщо розібрати гніздо, в принципі, ми зараз, можливо, з вами і розберемо його швиденько. От такі рамочки. Красиві, легенькі. Рамочка в середньому 2 кг, 2-300. Я вважив, були і менші. Все залежить від взятку. Так як пасіка стаціонар, то нам все підходить. Так, корпуси забрали. Дивіться, друзі, ось така сила сім'ї виходить в нас. Оце вона вже так піде в зиму. Я думаю, що давайте їх трошки прогоню. Бачите, бджолки в нас спокійні, в принципі, можна працювати сміло. Але техніка безпеки обов'язкова. Ну і крайні рамки. Якщо ось подивитися крайні рамки, давайте я витягну вам. Дивіться, крайня рамка залита до самого низу, є перга, навіть видно. Рамочка трошки темнувата, але в зиму вона піде. Так, беремо другу рамку. Друга рамка перга. Це зимувалі будуть рамки, які підуть в зиму. Ну і далі пішов вже розпліт. Дивіться, скільки меду. В принципі, на зиму їх вже не потрібно буде ні підгодівлю робити їм. В принципі, все. Забрали зверху медовий корпус і все. Зараз ми, бачите, розпліт, все добре. Зараз ми поставимо сюди полоски, можливо, там літра 3 сиропу, щоб замінити, так сказати, пать. Оце і все. Дуже, в принципі, мені подобається. Зараз ставимо полоски і все. І потім через місяць заберемо полоски, і сім'я готова в зиму. Оце так. Якщо це в нас останні вулики в роботі. Зараз, якщо бажаєте, я вам покажу другий корпус. Тут, в принципі, все те саме.
Тут у нас сотовий. Ну так, ми ставили рамочки, дивіться, друзі, покажу заодно. Тут у нас бджоли вистачає, осталось тут уже по корпусу. Тут у нас стільниковий мед ми навіть збирали, ось витягну середні, вже рамочки позабирали. Це вже останні рамочки, якщо ось вам цікаво, покажу вам. Тут трошечки гірше. Ось такі соти. Знову ж таки, фірма Бізфлай. В них як для щільників, для стільникового меду є такі маленькі рамочки, так і стандартні, такі звичайні рамки. Якість дуже гарна. Так, по це я показав, по цій рамочці. Ось іще одна така. Це ми будемо на подаруночки пригощати наших друзів. Ну дивіться, тут все те саме, така сама ситуація. Рамочки красиві, все залито. Поставлю. Рамочки красиві, все залито. Відбираємо у них мед. Нічого їм не залишаємо в магазинах. Магазини йдуть повністю, що мені подобається, повністю під откачку. І в магазинах завжди буде гарний мед, якісний. Бо тут не було розплоду. В принципі, оце так. Зараз я вам швиденько відберу і ці рамочки. Що мені ще подобається? Те, що сім'я набрала силу, ми кинули корпус ващини. Це були повністю підставлялась ващина, бо в нас ж не було рамочок. Вони відтягнули, вони залили. Матка сюди навіть не подумала зайти. Тому все дуже-дуже, як по мені, класно. Так, ось такі рамочки. Ну, якось так. Тому система, те, що я хотів спробувати, в принципі, працює. Нам сподобалось. Тепер нам потрібно або замовити, або зробити на всю пасіку 145 корпуси. Це я вощинку ставив день назад, тому що був клієнт, попросив купити у нас, щоб ми відпродали йому рамочку з щільникового меду таку. Так. Я поставив вищинку, і навіть за відсутності взятку вони потягнули. Вищина дубовик. У нас одна реклама. Вулики Біхаус, супер вулики. Рамочки Бізфлай, супер рамочки. Вищина дубовиків, супер вищина. Біленька, гарненька. І тягнуть навіть без взятка. За взятку нема. Так. Ну і стільниковий мед залишився в нас. Який ми запакуємо і відправимо. Ну і Славік, покажи, що тут у нас в гнізді. В гнізді, друзі, у нас... Так я заберу. Як бачите, бджоли вистачає. Бджола на 10 рамок обсижує добре. Ну, взиму щось відійде. Але корма в них є. В самому гнізді. Я в них в гнізді нічого не забираю, так і залишаю. Дуже-дуже такий непоганий варіант. 230-й корпус під гніздо і 145-й магазин. Будемо переходити, напевне. Так що якось так, друзі. Це я з вами поділився своїми, так сказати, тестами в цьому сезоні по 145-й рамки. Одне, що мене так трошки хвилює, це те, що треба більше рамок. Ну, як по мені, що кількість рамок збільшується. Ну, я думаю, що це нічого страшного, бо велика пасіка, і тут у нас розраховано на 180 сімей точок, тому важко, важко на спину, і, так сказати, не молодієм, тому потрібно, щоб не було дуже нагрузки на спину. Так, все, з цим ми мед відібрали, сезон у нас по меду закінчився. Пасіка вже на одному корпусі. Був важкий сезон, але нічого. В принципі, те, що ми хотіли спробувати, ми спробували. Меду відкачали. Небагато, але він є. Все, друзі. Дякую фірмі Біхаус за вулики, за вищину дубовикам і за рамочки компанії Бізфлай. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.